Енергоефективність та екологічно чисте будівництво – пріоритет для Фінляндії по відбудові України. Про це заявив прем'єр-міністр Фінляндії Вілле Тавіо. За словами чиновника, уряд нині працює над планом відновлення нашої країни. І складатиметься він з двох частин. Першу підготують вже до кінця цього року. Нині зруйноване росіянами відновлюють по всій країні, втім, постало нове питання. Куди подіти тисячі тонн бетону, дерева, скла, що утворилися внаслідок руйнувань? Що з ними робити? Скільки можна перетворити на сировину для майбутніх будівництв? Єлизавета Яковлева розповість про вирішення цієї проблеми. Київщина, село Дмитрівка. Торік під час наступу на столицю окупанти пошкодили тут чимало будинків. Ось ці нині відновлюють за рахунок фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Роботи планують завершити до кінця листопада, але підрядник вже не вкладається у заявлені терміни. У вас люди деякі курять на об'єкті. Хто курить, якщо я не вигаражую, то в них особокасти трошки. Представник будівельної компанії виправдовується. Мовляв, обсяги робіт виявилися більшими, ніж здавалося на перший погляд. Нам потрібно зараз пройти оце іменно чернові варіанти. Ну, у нас вже вони на фініші, і вже тоді воно все піде швидше. Віконники вже справились нарешті. Все гуд. П'ятиповерхівка в селі Бузова теж потребує масштабного ремонту. Під час обстрілів було пошкоджено не лише стіни, а й каналізацію. Вона у нас чугунна. Під час бойових дій і влучань в будинок вона зазнала часткового пошкодження. І наразі вона функціонує не правильно. Чиновники пообіцяли знайти додаткові гроші на ремонт, а підряднику, який уже скоро має здати об'єкт, пригрозили штрафом. У вас строк до 8-го. Якщо ви не встигаєте до 8-го, я говорю своїм юристам, готуємо позов, і будемо штрафні санкції вимагати, щоб ви сплачували. Україна прийняла сміливе рішення – починати відбудову, не чекаючи перемоги. Коштів на це небагато, навіть із допомогою міжнародних партнерів. Утім, де взяти кошти – лише одне з питань, яке зараз без відповіді. На одній лише Київщині російські окупанти зруйнували понад 28 тисяч будівель. А це сотні тонн відходів та будівельного сміття. Що з ним робити? Це ще один виклик для нашої країни. Утилізувати чи спробувати переробити – ось головне питання. Створювати нові полігони і отруювати українську землю – не вихід, кажуть посадовці. А отже, шукають способи, як використати будівельне сміття під час відновлення. Нам дуже сильно допомагає Японія. Вона надає нам техніку спеціальну, дробілки так звані. Сьогодні от ми вже доставляємо великі дробільну техніку. Вона доставляється до Бородянки. У нас там буде площадка. Мінімум 50% перероблюємо і використовуємо в інших цілях. У масштабах усієї країни обсяг будівельних відходів, що утворилися внаслідок війни, сягає 560 тисяч тонн, наголошують у Міністерстві захисту довкілля. Яку частину з них можна використати повторно, над цим ламають голову можновладці. Цьогоріч у липні створили національний план управління відходами, але конкретні стратегії все ще на стадії напрацювання. Ми за допомогою спеціальних машин, да, на прикладі Київської області Ірпеня, ви бачите, що воно дробиться і використовується для підсипки доріг. Але це ж не все. Ми можемо зрозуміти, що, наприклад, завдяки піролізній печі ми можемо отримати якусь гранулу і використовувати там домішку в цемент. Але на все це необхідні якісь наукові речі. Допомогти з дослідженнями погодилися у Світовому банку. Там і профільних спеціалістів пообіцяли підшукати і профінансувати проєкт. Адже зараз Україна доводить усьому світу, що в буквальному сенсі здатна постати з попелу просто під час війни. Єлизавета Яковлева, Богдан Савруцький та Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».